Комп'ютерна грамотність, правова обізнаність. Ми вже розповідали про будні сивочолих студентів. Ініціатор проєкту, нардеп Костянтин Павлов, вирішив поглянути на процес зсередини, побувати на заняттях і поспілкуватися з універівцями віддаленої частини міста. Програма працює в кожному районі, в Інгулецькому – осередки 2. Учитывая вот такую географическую специфику Ингулецкого района, заняття організовані як на Югоке, так і на Інгульце. И очень приятно отметить, что это является в том числе и продолжением той программы, которую мы уже реализуем на протяжении многих лет. Это программа «Город без окраин». Ближче до обіда традиційно урок з духовності, про тонкощі православної науки і життя розповідають священнослужителі. Питань у сьогоденні чимало, є над чим подумати, замислитись, є над чим працювати. Комп'ютери не здаються без бою. Я пропустив, я на віддіхі був. Я мало пишу, я все запам'ятовую. Преподають доступно, все цікаво. Ми узнали багато із історії нашого міста, того, що ми не знали. За реалізацію ідеї вдячні. У планах розширення приміщення. Наразі тут вміщується група з 21 студента, але попит шалений. У мене ловлять зараз на ринку, в магазинах. Всі ветерани кажуть, коли, куди. Перерва традиційно за чаєм, обговорити завжди є що. Недавно проводилась лекція у нас по как компьютерные сети влияют на взаимоотношения между людьми. И во время самой вот этой лекции одной из посетительниц нашего территориального центра помогли найти родственников, с которыми она не общалась порядка 30 лет. Не только, как говорится, учимся, но уже и применяем на практике. На запитання, що лунає звідусіль від пенсіонерів, що бажають вчитися, відповідь така. Проект востребован, проект важен, тому цей проект буде продовжуватися і далі. Анна Павкова, Іван Баранов. Цей день.